На вході до відкритого зібрання Дніпровського цивільного корпусу «Азов» черга. Старі та нові учасники руху залишають свої контакти, аби завжди бути на зв'язку один з одним. Кожен із них бере участь у розповсюдженні українських національних ідей. Особисто підтримує військово-патріотичне виховання молоді та веде здоровий спосіб життя. До бібліотеки вони прийшли, аби почути звіт про діяльність цивільного корпусу і дізнатися про найближчі плани. Ближайша масштабна акція 14 октября в Києві пройде марш нації, на який ми приглашаємо всех людей, всех патриотов, всех неравнодушных к нам присоединяться, показать, что мы едины, что мы одна нация, что мы один народ. И мы хотим на 14 октября, на День защитника Украины, на День основания УПА, пройти по улицам Киева с многотысячным маршем. Серед інформаційного матеріалу бачимо не лише запрошення на марш, а й листівки з деталями щодо нової військової доктрини. А також маніфест Азовського руху, одним з пунктів якого є створення Україною Балто-Чорноморського блоку. Європейський Союз, який, к сожалению, сейчас не розвивається, а наоборот, как бы упадает, мы предлагаем ему альтернативу – Балто-Черноморский союз, который будет состоять из стран Балтии, из Украины, Польши и в идеале Беларуси. Вот, это союз стран, которые максимально близки по территории, максимально близки по духу. Мы считаем, что именно эти страны должны объединяться и вместе объединять экономику, объединять свои воинские усилия и таким образом построить новый союз, который будет конкурировать на международной арене. Однак цей пункт – лише одне з численних положень маніфесту. Серед них – націоналізація стратегічних галузей економіки та природних надр, відновлення ядерного статусу України, посилення контролю за зовнішньою міграцією та підтримка народжуваності в Україні. Саме через ці принципи молодь і підтримує азовський рух. Хороші хлопці. Єдина буде сила альтернативна, яка зараз наша політика, яка йде більше з народу, з національні наші інтереси. Это активные общественные ребята, которые знают, чего они хотят, и знают, как им менять свою жизнь, и жизнь нации и всей страны в целом. Потому что мы молодые, инициативные. Наша цель – как можно больше быть проинформированными и доносить полезную и важную информацию до общества. Анастасия Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.